Дорогі брати і сестри, надійшов час Христового Різдва. Літургія Церкви пригадує нам велику істину про любов Бога до людини. Адже сам Бог воплотився, став людиною, став малим дитям, щоб ми Його не боялися, щоб ми могли Його любити. Велич невидимого і всемогутнього Бога може нас відлакувати. Тому Він захотів прийти до нас як дитятко, щоб ми могли до Нього наблизитися і полюбити Його. Бог став Еммануїлом, тобто Богом з нами. Ангели, які з'явилися пастухам зі звісткою про народження Божої дитини, співали Богові хвалу, а людям звіщали мир. Слава во вишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Своїм радісним співом вони об'являють нам, що Бог сповнений слави, що Він є чистим світлом, сяйвом правди і любові. Він є самим добром і справжнім добром. Зі славою Бога на небесах пов'язаний мир між людьми на землі. Якщо людина не славить Бога, якщо відкидає заповіді і настанови Творця, тоді вона віддикає добро, тоді не може бути їй миру. Лише якщо світло Боже, Його благодат є в людині, тоді вона бачить в кожному особу гідну поваги і добра. Якщо ж в людині панує гріх, вона розсіває довкола себе ненависть і насильство. Тому звертаємо наші серця і очі до Бога. Молімося за себе самих, а також за тих, які чинять насильство і зло. Щоб усі ми, усі люди, задля яких Господь Бог зійшов на землю, могли стати людьми Божого уподобання, Божими дітьми, подібними до Нього, а отже, дітьми миру. Просимо також Господа про мир в Україні і світі та про закінчення пандемії. Велика радість, яку звістив ангел, торкнулася сердець пастухів і спонукала їх поспішити до Вифлеєму. Тому і ми поспішаємо до нашого Вифлеєма, до місця, де об'являється нам Бог, до таїнства Євхаристії, у якій Він прагне увійти до кожного людського серця, причасті і до наших найближчих, щоб ми при спільному столі і при співі коладок могли обдарувати себе навзаєм радістю і добром. Христос рождається, славімо Його!